техніки поки що немає. Техніка, можливо, це через здоров'я одного з співробітників, які займаються закупівлею. Є у нас така також на даний момент проблема. Можливо, через це. Не можу я вам дати відповідь на це питання. Можливо, да, Віктор? Да, там просто сума, ми, коли у нас були торги по медіа-центру, вони вже тендерні. І виходить навіть докупка іще на 150 тисяч, це також треба викидувати тендер. І так, відповідно, ми чекаємо, коли тендер буде оголошений, і отримаємо дану техніку. На даний час, звичайно, діти можуть користуватися медіа-центром, який є в Лиманах, або навіть клубом кіномистецтва, який знаходиться в Галицинові. Там також є техніка вся необхідна, і квадрокоптер навіть є. І, відповідно, от діти, коли знімали, то вони знімали якраз клубом кіномистецтв технікою. То виходить, у нас без перешкод всі діти приходять, яким цікаво, вони в молодіжному центрі і користуються клубом технікою. Тому до кінця року ми сподіваємося, що ми відкриємо, щоб людей не обманювати, ну і не давати надію, що от точно до листопада, я завжди говорю, з запасом. Да, тому ось так. Більше... Тобто до кінця 2019 року діти все ж таки отримують власну техніку. Так, поки що можуть користуватися іншими медіаціями. Чисто пообіцяв.